Якраз готував. Сьогодні, зараз ще хто ще не чув мене, не бачив. Мене звати Сергій. Вже півмісяця я працюю на соцсерві. Ти не перший раз. Не перший раз, так, повернувся. Заблудша душа. От. Сьогодні так завжди я спікаю про якийсь DTV рехаусінг, Azure. Сьогодні буде про Deep Learning, але теж про Azure. Це буде доповідь на... Я її готував, щоб зробити такий introduction, що на Azure можна використовувати, щоб почати вивчати і робити Deep Learning, як взагалі Data Science, Artificial Intelligence. Все, що з цим пов'язано. Тобто я не є таким глибоким спеціалістом в цій галузі, тому моя задача сьогодні, що я хотів би зробити, це показати, як це легко почати з цим працювати і почати вивчати на прикладах, тому що це така дуже складна тема і, звичайно, якийсь продакшн та серйозні речі не зробиш без того, щоб там якийсь бекграунд математичний мати в алгоритмах, статистиці, в нейронних мережах. Тому я в це лізти не буду, але по собі знаю, що гораздо набагато легше почати, коли є якісь приклади, якщо ти можеш взяти і розробляти, щось вивчати. І коли ми говоримо на тему діплернінгу, то там куча всяких фреймворків, який краще, з чого почати в кожному, що встановити треба, як сконфігурувати, які обладнання для цього потрібно. То це багато часу може зайняти, щоб все це зробити, встановити і сконфігурувати. Набагато легше взяти щось готове і почати в цьому розбиратися. І в Azure є така можливість, є Data Science Virtual Machine, ну і ще є такий Deep Learning Virtual Machine. Це з'явився вже, не знаю, пару місяців, може, три місяці тому. Це приконфігуровані віртуальні машини, образи, які можна в Azure Marketplace купити. Вони безкоштовні, платиш тільки за віртуальну машину, на якій воно крутиться по годинах. А сам софт, все, що входить, це безкоштовно, за це не платиться. І що, як воно виглядає? Це віртуальна машина або Windows, або Linux на Ubuntu. І на ній встановлено купа всього. Є всякі мови, розробки, development tools, гіти, Visual Studio, Jupyter, сервер, бібліотеки, SQL сервер, доповнення до Azure сервісів, тобто, щоб працювати з Data Factory, Event Hub'ами, DocumentDB, драйвери всі. Періодично все це оновлюється, тому як можна використати зараз щось робити, пізніше можна взяти нову машину з більш оновленим софтом або самому оновлювати щось. Але простіше взяти нову версію іміджу. І встановлені тут всі фреймворки. Ну, найбільш відомі фреймворки для Deep Learning, для Data Science. Все вже встановлено і сконфігуровано. Треба просто взяти якісь ноутбуки, які вже там є, і пройтися по них, подивитися від там є легкого рівня, є більш складнішого з різних галузей індустрії, то можна використовувати. І Data Deep Learning Virtual Machine, там просто додані Deep Learning Toolkit від Microsoft, який дозволяє розробляти нейронні мережі і робити Deep Learning. Для чого ще корисні Data Science Virtual Machine? Це для того, щоб дати дата-сайентістам в проєкті
можливість розробляти на них моделі, тестувати, а потім деплоїти. То вони дуже класно вписуються в такий data science процес, в якому є клаудні якісь сториджі, які вони як всім доступні, це підготовлює там якийсь data team, так? Там є якісь data source. І використовуючи Data Science віртову машину або на Windows, або на Linux, кому що зручніше, можна просто брати якісь зразки даних і розробляти моделі, тестувати різні фреймворки, різні алгоритми. І там на Linux, наприклад, встановлений ще локальний однонодовий Hadoop і Spark, тому можна під нього розробляти на одній ноді, а потім, коли треба трейнити, треба більше потужності, можна просто задеплоїти на кластер HD Insight або віртуальних машин, які, тобто кластери, які ви створили власноруч, базуючись на Hortonworks або MapTrayer. Тобто різні дистриб'юції Hadoop. І потім, коли вже натренували, все у вас готово, ви просто деплоїте в той сервіс, в який для вашого проєкту більш зручніший. Це може бути HD Insight, на якому Spark, або Microsoft-овський R, як Machine Learning Server, який зараз називається. Це був R-сервер. Або Azure ML, Machine Learning, або це віртуальна машина з встановленим SQL Server та R-сервісами, то ви можете дуже швидко перейти від тестування, від якогось розробки до продукції і операціоналізувати цей процес. Для команди дата-сайентистів, які працюють разом, це дуже зручно, що у вас є один імідж, в якому все уніфіковано, тобто усіх однаково, не треба нічого там достановлювати, якщо чогось немає, не працює. І для того, щоб вони обмінювалися, використовується Azure File Shared Storage, тобто на Azure Blob Storage створюється File Share аккаунт, і ви можете підключити його як Network Disk на кожну машину, щоб дата-сайентисти могли обмінюватися інформацією між собою. Як є приклад, буду сьогодні. Чим ще добре використовувати як в Azure цю імідж? Бо у вас є можливість створити цю віртуальну машину на обладнанні, в якому GPU є. GPU і використовувати там ваші алгоритми Deep Learning, використовуючи потужності не тільки CPU, а й GPU, або зробити на CPU, GPU і порівняти, які алгоритми, який фреймворк краще перформанс дає на чому. І сьогодні ми подивимося такий приклад Deep Learning. Ми просто візьмемо такі приклад, які від руки написані цифри. Це такий є датасет MNIST, Mixed Nation Institute. Можна його завантажити, там дуже багато прикладів, таких картиночок. І ми просто його прогонимо через простий алгоритм, для того, щоб розпізнати, які цифри на ньому є. Можна було. Так, як я казав, добре, що є можливість використовувати віртуальні машини з GPU, то нам не треба нічого купляти свого. Якщо ми хочемо навчитися, як розробляти під GPU щось, ми створюємо просто віртуальну машину і працюємо. Не треба нічого купляти, якісь Tesla, Nvidia Tesla, які коштують дуже багато грошей. Можна спробувати, використовуючи Azure Free Account або Development Account. І зараз є такі конфігурації, тут, як казав, тільки K80, але є конфігурації на M60, і зараз ще будуть конфігурації з P100 Tesla. Це такі конфігурації є машин. Вони не в усіх регіонах доступні, але, в принципі, є West Europe. Якщо чогось нема, то завжди можна для тестів використовувати
для розробки East US 2, там це такий тестовий дата-центр Microsoft, ну, він і продакшн, але там є частина тестова, в яку Microsoft завжди додає якісь нові сервери, які, нові сервіси, вони там їх обкатку роблять, а потім деплоїть на різні дата-центри, тому всі нові сервіси завжди там з'являються. Якщо в якомусь не знайшли, то пошукайте там можливість. Але, звичайно, коли у вас продакшн, то краще, щоб машинки були ближче до того, де зберігаються дані, щоб не ганяти дані між дата-центрами та платити гроші додаткові. Це, в принципі, все. У мене тут лінки, як можна почати. Тобто можна створити фрі-аккаунт Microsoft. Там на один рік є набір сервісів, які можна використовувати, подібно як у Амазона. І на перший місяць після реєстрації дається $200. Тому ці $200 якраз можна використати на Data Science або Deep Learning віртову машину з GPU, бо GPU не входить до фрішних сервісів. Ну і та інформація про Deep Learning віртуальну машину. І ще є можливість на 8 годин взяти тест-драйв Data Science віртуальної машини. На 8 годин безкоштовно отримати доступ до віртуальної машини. І ще така є Artificial Intelligence School, в якій там курси Microsoft з використанням Data Science або Deep Learning віртуальної машини, тобто туторіали, які можна пройтись і навчитися початкового рівню Artificial Intelligence. Ну і зараз це демка. Коли ви заходите на віртуальну машину, купа всього буде встановлено, фреймворки, тули, все, що потрібно. І автоматично у вас запуститься інформація, що можна робити. Що можна робити з Data Science віртуальною машиною. Можна подивитися. Але більш цікаве, це те, коли ви запустите Jupyter сервер, то у вас буде там каталоги. Найцікавіший каталог – це ноутбукс, в якому є купа-купа всяких ноутбуків, щоб вивчити якусь технологію, побачити, як вона працює, які сервіси, то можна пройти туторіал шаг за шагом і подивитися, як що працює. Є окремо по діплернінгу туторіали, в яких, що мене, для мене хотів показати цікаво, це порівняння різних фреймворків. Тобто можна одразу пройтися по яких семплах різні фреймворки і порівняти їх як якість результату та перформанс, наприклад. Звичайно, що якщо вам треба там багатий об'єм даних або складний якийсь алгоритм, то це чим краще використовувати віртуальні такі машини в клауді, тому що ви можете їх скейлити дуже швидко. Тобто ви можете почати з одного GPU, наприклад, і там 64 гігабайти раму, а якщо треба більше ядер і GPU, то просто робити скейл-ап і там кілька годин працюєте на більшій потужності. Зараз у мене машинка 12 корів, 112 гігабайтів раму та 2 GPU. То це можемо перевірити, використовуючи тулу NVIDIA SME. І воно мені показує, що в мене зараз 2 Тесли, які я можу використовувати. Ноутбуків багато різних. Все це є також на гітхабі, бо можна звідси забрати, якщо ви локально хочете щось випробувати. Ми сьогодні будемо розглядати CNTK, це майкрософтівський фреймворк Cognitivity Toolkit. Там є купа туторіалів від найлегшого до більш складніших в різних галузях.
І можна почати там найпростіших логістичних регресій, бо, наприклад, в цьому MNIST, де розпізнавати, там буде логістична регресія використовуватись, і, наприклад, там вже не так глибоко пояснюють цей алгоритм, як вона реалізований, як вони його використовували, тому можна почати з найперших. Як же тут забрати це? Не можу. Окей. Тут іконечко зважає. Так, можна почати з найлегших, де просто генеруються якісь семплові дані по медичні, здається, і можна використати, щоб подивитися там якісь клітини, це ракові клітини, інформація о ракових клітинах, подивитися, чи вони злоякісні, чи доброякісні. Зробити класифікацію їх. Тут пояснюється шаг за шагом, які алгоритми, як вони генерують дані. Наступний ще більш інформації, там більш складна мережа нейронна, як вони її використовують. І все це використовується як основа для подальшого, для того, щоб розпізнати наші цифри на картинках. Перший – це підготовка даних, то тут вони просто додають ліби, ми завантажуємо набір даних, робимо функцію, яка нам поділить їх на тренінг та тестовий набір і підготує дані у той вигляд, який зручний для CNTK-рідера, текст-рідера, бо ми перетворюємо наші картинки на таку послідовність бітів, для того, щоб описуємо, тому що CNTK не рідер, а краще сприймає таку інформацію. Там можемо подивитися кожну цифру рандомно, які у нас там в наборі є. Приклад. І тут пояснюється, що якраз ми картинки переганяємо в таку послідовність пікселів і маркуємо їх по хот-мапі. Це степ-бай-степ, я просто не буду кожну запускати, бо гаяти час. Тут все добре пояснюється, що як алгоритм працює, як нейронна мережа, яку ми використовуємо, і чому ми саме її використовуємо. Навіть є якісь поради, як ми можемо погратися з цим набіром даних для того, щоб там якийсь noise додати і побачити, як алгоритм буде вгадувати, який процент помилок буде у нас. Але перейдемо до краще, щоб подивитися сам результат, як ми будемо тренити і що ми в результати отримуємо. Я вже підготував дані, тому у мене вже є текстові файлики з послідовністю пікселів. От. Тому можемо побачити, що у нас є така картинка з набором цифр. І наша ціль – це протрейнити наш набір та класифікувати його для того, щоб потім використовувати її, вгадати, яка цифра у нас зараз є на картинці. Це інформація про логістичну регресію, просто пояснюється, що є використовується небінарна, на виході якої один результат, тобто ми класифікуємо один або нуль, а нам треба кілька результатів. Мультиклас використовується, але більше пояснюється, як це працює в цих перших завданнях. Від цього ми треба ще більш компонентів, наші виміри, що у нас буде 784 піксела з шагом 10.
пояснюється, як ми їх розкладуємо і як наш алгоритм буде їх проходити. Встановлюємо саму модельку. І потім ми можемо активувати наш тренінг. І потім тренити наш набір. Ну, в принципі, можемо подивитися, що у нас використовується GPU. Якраз, що зараз 1 на 68%. Моніторити використання потужності. Наш Python код використовує тільки один GPU. Він закінчив. Потім можемо провалювати, які у нас 7% помилок. Наш результат, на який ми наклали лейбелинг, ми бачимо, що не всі цифри були правильно промарковані, але цей відсоток, як ми бачили, 7 помилка. Тому ми можемо вказати послідовність нашу тут. Якусь цифру для того, щоб розпізнати і показати її картинку, чи правильно вона її розпізнає, чи ні. У нас від нуля відраховується, тобто у нас третя позиція – це 7. Це правильно було, що я візьму четверту, то ми її промаркували як 5, але це 8-ка. То це була помилка, неправильно. І, тобто, в принципі, без того, щоб там розбиратися глибоко, як влаштований алгоритм, як ми його використовуємо, ми можемо пройтися по якихось туторіалах і побачити, як взагалі процес діплернінгу працює, що використовується, які функції, як обробляються дані, як їх поділити між тренінгом та тестовим набіром даних, подивитися кінцевий результат, а потім вже починати розбиратися, наприклад, як ця нейронна мережа працювала і чому той алгоритм був обраний, а може замінити його іншим алгоритмом і спробувати подивитися, чи може він буде краще розпізнавати і відсоток помилок буде набагато менший. Є більш складні туторіали, які дозволяють, наприклад, такий туторіал, в якому бере участь не тільки сама Data Science віртуальна машина, але й веб-аплікація, яка там дозволяє завантажити якусь pictures, і воно її розпізнає, що на ній зображено. Ще зробить там репорти по помилках цікаві, і тут бачите ще можливо сервісів Azure, і якщо перейти, це все є на галерії Cortana Intelligence сайті, і якщо туди перейти, то там буде кнопочка навіть створити автоматично інтелінка. Так, ось є на гітхабі,
це вписано. І є ARM-темплейти, тобто це JSON, який описує всі сервіси, які використовуються, які ми можемо просто задеплоїти в Azure і отримати ту архітектуру, яка у нас є. І сембл, і веб-сайт, репорти, блоб-сториджі, на які ми завантажимо наші картинки для тренінгу. Все це можна тут побачити і почитати. І таких туторіалів тут дуже багато. Можна починати там, з будь-якого, з Hello World, і спускатися на більш-більш потужніші. І, як я казав, для дуже цікаво це було порівняння, наприклад, фреймворків, того, щоб для себе вибрати, з якого починати, і якщо у вас вже, наприклад, в проєкті, ви знаєте, є перевага якогось, то, але у вас немає досвіду роботи з ним, то ви можете швидко ознайомитись з ним, з його можливостями, використовуючи ті туторіали, які тут є. В принципі, тих $200, які даються на 30 днів, достатньо, тому що, в принципі, ця машина з двома GPU, вона коштує $2 на годину. Можна, в принципі, погратися. Якщо там, розпочати з якоїсь дешевшої, за $1, можна взагалі без GPU вибрати і розпочати якісь прості алгоритми, а потім перейти, зробити скейлап на машину з GPU. Це NC-серія, і погратися з GPU. І тим так можна розподілити ті $200. Є якісь питання? Женя каже, в неї немає питань. Сергій, а ти аналізував, наприклад, там то, що пропонує Google або AWS? Ну, типу, є якийсь такий явний бенефіт, якщо використовувати Azure? Чи ти більше якби ресерчив, що доступно на Azure, а не порівнював з іншими платформами? Так, я більш не порівнював. Тобто на Амазоні немає таких іміджів, прям підготовлених для Data Science. Там більше сервіси, тобто платформа за сервіс, якісь є, які можна використовувати. Ну, так само, як і в Azure, вони є, але треба знати, як сконфігурувати щось. А таких прям іміджів немає. А якщо брати самі віртуальні машини, то я думаю, тут не буде ніякої переваги. Саму платформу, на якій імідж крутиться, тут різниці не буде, тому що обладнання, в принципі, однаково у всіх використовується. Чекай, але ті... Так. Кажи. Що ти кажеш? Та я тебе перебив. Ну, мене ще цікавить оцей Юпітер, він... Ті бібліотеки, вони доступні, якби йдуть разом, коли я інсталюю Jupyter, я можу собі їх розгорнути, чи вони саме типу для майкрософтівські бібліотеки, і вони в тебе є доступні, якщо ти їх розгортаєш безпосередньо на Azure? Ні, це як паблік. Це все, що тут використовується, воно доступно. Це не майкрософтівські спеціалізовані якісь. То можна все, що тут є, можна встановити і локально просто. Або на іншому клауді взяти віртуалку і встановити. Просто мій поінт такий, що тут вже все готове є. Якщо хочеться почати щось робити, не треба там гаяти час, щоб знайти, що за чим встановити та як, а одразу почати щось робити. А коли там є потреба розібратися, що використовується тут, то просто вже буде досвід використання на цій машині якогось набіру, там, такий фреймворк, такі бібліотеки, такі тули, то вже цей набір можна встановити там, на якійсь віртуальці в інших клаудах.
Але все це загальнодоступне. Тобто нічого тут спеціалізованого Microsoft нема. Ну, крім Microsoft-івського софта. Тобто там Visual Studio, SQL Server, тільки таке все. Там або Power BI. А так, в принципі, тобто і Jupyter, і бібліотеки. Це фреймворки, воно ж все відкрите, навіть CNTK майкрософтівський, він не закритий, це open source. Тобто можна все завантажити і встановити локально або в іншому клауді. Тут нічого нема такого закритого. Тому окей, добре, дякую. Головне, що як можна погратися з цим всім, без того, щоб там прочитати якийсь туторіал, як це там годину будеш встановлювати все, а потім тільки почнеш щось робити. Тут можна одразу почати проходитись по якихось туторіалах. В принципі, тут є туторіали, які не тільки там майкрософтівські сервіси використовують, а просто тільки open source. Але головне, що можна погратися. Це як головне, що я пропагандирую. Моя пропаганда. Окей, я зрозумів, make sense. Так. Ну, якщо є вже команда Data Science, наприклад, то поки там буде DevOps все встановлювати, підготовлювати environment, вони вже можуть почати щось робити, а коли буде environment готовий для проєкту, то можна починати на ньому робити. Тобто швидкий старт проєкту. В принципі, як і всі сервіси клауда, що можна швидко почати щось робити, спробувати якийсь сервіс, побачити, що він не підходить, і поміняти його на інший. Так. Ну, як швидкий фейл. Це краще вчимося на помилках. Так і є. Ще питання? Якщо нема питань, то в мене все. Якщо будуть питання, то пишіть, в принципі, тепер у мене сервіс кімейл. Мене можна знайти в скайпі по бізнес.